Якщо ти противишся волі Божій, то що ти очікуєш з небес? Часто розмовляю з людьми, переписуюся. Пишу їм згідно Слова Божого, не одним реченням, а пишу їм віршами і реченнями, пишу своїм життям, будемо казати в переписці, але вони відкидають волю Божу. Часто кажу, Євангелія, що для вас Євангелія? Це святе письмо. Правильно кажете. А чому не вірити цьому письму? Чому відкинули це письмо? Якщо воно святе, воно ж єдине? Всі кажуть так. Тобто, ніби, якщо говориш про Івану, і всі кажуть, так, це святе письмо, це письмо для нас, це життя Ісуса Христа. А чомусь роблять не так. Чому? Що в вашому житті заважає вам жити згідно цього письма, яке всі ви знаєте, ви, що воно святе? Що заважає? Хто заважає? Хто має силу заважати, якщо ти такий самовпевнений? Оці лукаві з таким божественним виглядом? навчають лженаукам, і зробили з Бога караючого, зробили з Бога безсилого. Ти грішний, не каявся, був грішний, покаявся ще гірше грішний. Тому що як не каявся, ну ти в світі за них і не говорять, віруючи, а от ти покаявся і знову згрішив, значить тобі Бог не дасть. А ти хворий, тебе Бог привів через хворобу, бачиш, ідем до Христа. Він страждав, і ти будеш страждати. Яка це наука? Це лжевчення. А яка гидота в тому, що людям дають псевдонадію, чуєте? Псевдонадію і кажуть, що це правда, що є чистилище. Тоді Ісус Христос, Він, напевно, був в таких болях і стражданнях, що Він дурницю сказав на Христі, цьому чоловікові, бандиту, справжньому бандиту, злодію, якого розп'яли поруч. Христа розп'яли між двома злодіями, ви знаєте про це. То я перепрошую, І той, хто покаявся, визнав його за Ісуса. Той, хто сказав, згадай мене у Царстві Своєму. Він каже, ще сьогодні будеш зі мною. Бог милостивий, Він і на Христі милостивий, коли в стражданнях і болях, коли Він бере всі гріхи світу, на себе, на своє тіло, Він бере всі хвороби, він поніс це все на хрест. Він самовільно це зробив з любові, з любові Отця. Це був план Божий, щоб ми стали наподобі Божої. Бога! Наподобу Бога, щоб ми стали. Адже ж так чи ні, ви ж читаєте це все. Можливо, ти не читав, то я кажу, це правда, це з Євангелії, це з Біблії. Бог творить нове творіння. Чому не приймають церкви? Чому це лжевчення? Ви кажете, свята книга. Ну якщо свята книга, і слово Ісуса Христа святе, чи не святе тоді? І оці люди кажуть, Євангелія свята. Значить, слово Ісуса Христа святе, праведне, і його ніхто змінити не може. Правильно? Правильно? Правильно. Слава Господу! То чому ви хрестите дітей? І тут починається, що Слово Боже ставиться під сумнів. Ісус Христос чітко говорить в Євангелії від Марка в 16 розділі, розділ, в 16 вірші. Що хто увірує і охреститься, Він чітко послідовність слів робить. Ви що думаєте, що Ісус Христос помиляється? Я ще одне питання здам. Помиляється чи ні? Тут говорить сині, а ви як думаєте? Я теж думаю, що не помиляється. То послідовність Його слів значить чи не значить? То що Христос сказав? Хто увірує і охреститься, той буде спасений? То наука чи не наука, коли хрестять, коли людина не може навіть увірувати, бо вона в такому віці. А скільки іншого, священники, не хрещені Духом Святим, проповідують в церквах, читають слово, кажуть, ставайте під Євангеліє. Та якщо Євангелією, ти стоїш під Євангелією, чи на Євангелії, чи де б ти не стояв, нічого не буде. Вони говорять про тілесне, ставайте під Євангеліє, всі вкликли. Якщо Євангелій нема в тобі, нема в тобі слово життя, Євангелія для тебе ще нічого не значить і нічого не зробить. А якщо ти перевернути Євангеліє або вчення з Євангелії, яке слово в Євангелії не погоджується з тим, що ти робиш, то те, що ти робиш, ніколи не принесе тобі успіху. І нікому не принесе успіху, це мертве буде слово. Слово має бути чистим. Слово має бути так, як сказав Христос. І тоді воно діє, воно, воно має силу животворящу. І це слово, якщо ти посадиш, а посадиш в добрий ґрунт в людину, яка шукає, яка прагне пізнати Христа, яка хоче про Христа, з такими людьми легко говорити. Вони дуже легко відкривають і вагнені кажуть, справді ви правильно говорите, що ми хочемо від вас. Невже ми взиваємо до вас, щоб ви нам щось дали? Ні, ми хочемо те, що нам даровано, поділитися з вами. Бо Христос сказав, пускайте хліб по воді. Він казав, віддайте, нехай ріки живої води з вас потечуть. Які ріки живуть сьогодні в церквах? Якої води? Як з нього можуть длитися ріки живої води, як він не хрещений Духом Святим? Як він не користується дарами Духа Святого? Як він закопав взагалі все? Всю Івангелію закопав! Я вже не кажу про якийсь дар. там. Всю. Вони просто цю книгу тримають тільки для того, вкладають її в золото, тільки для того, роблять її шкіряні обкладинки, тільки для того, щоб збудити вас. Є Бог. І я буду розказувати про нього. Ну, ти не знаєш його. Що ти мені можеш розказати? Я питаюся, яке останнє в тебе чудо? Бог знає. Ну, я знаю, що Бог знає все. Яке останнє діло, яке Бог приготував і ти звершив? У мене є пропозиція до отих всіх, хто так робить. Залиште Євангелію в спокій.